Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана і щиро хочу привітати вас з Днем всіх закоханих. Я щаслива, що в моїй мові є можливість висловити свої почуття фразою «Я тебе кохаю» і також фразою «Я тебе люблю», в залежності від того, наскільки ця людина тобі близька. Так, в моїй рідній мові є вираз «кохаю» і є вираз «люблю». Тож, звичайно, я люблю всіх своїх глядачів і посилаю вам камінчики щастя, любові і гармонії в ваші душі. Раніше я не розуміла, чому саме в цей день всі зізнаються в коханні, в любові, чому не щодня 365 днів на рік. Але це вже традиція і подобається мені традиція, яка венеціанським фестивалем проходить саме ці дні, коли всі в ошатних сукнях, коли всі в масках. І така вирує особлива атмосфера в ці дні. В деяких країнах, наприклад, прийнято частувати ось такими пиріжками. Це начинка може бути або з варенням від абрикосів, або з шоколадом. Вони, звичайно, гарно такі прикрашені, ці пиріжки. А враховуючи, що мій канал про парфумерію, я хочу з вами поділитись своїми смачними і довгоочікуваними улюбленцями, які я отримую сьогодні і розпакую разом з вами. Перш за все, почну з подарунка, який сьогодні, в День Святого Валентина, я відкриваю. Це Coco Noir від Chanel. Я хочу передусім розповісти, як саме я з цим ароматом познайомилась. У 2012 році це була серпнева спека. І він тоді запав в моє серце, але я розуміла, що для мене він ще занадто дорослий. Хоча зараз, дивлячись на той 2012 рік, я гадаю, швидше за все, це була така хибна думка. Але я оминала його, підходила до нього поступово. Через Coco Mademoiselle, потім класична Coco і ось Coco Noir. Я щаслива, що нарешті тримаю цю жадану пляшечку. Це об'єм 35 мл. Відразу я відчуваю яскраву троянду в переміж із цитрусовими нотами і густий ладан. Це ладан такий спокійний, ніжний, врівноважений. Все, як я люблю. І також відчувається нота пачулі, така класична база, як в усіх ароматах Chanel, з цитрусами. Все мені в цьому ароматі здається зараз ідеальним. Я радію, що я його отримала і розкрила разом з вами. Ласкаво прошу в свою парфумерну шафу. І буду, звичайно, ділитися своїми враженнями вже в процесі використовування цього довгоочікуваного флакону, який цього моменту чекав 9 років. Наступний подарунок, це сама для себе я роблю, Innocent від Mugler. З цим ароматом я також знайома вже багато років. Цей парфум перш за все вразив мене своїм абсолютно чимось незвичним. І він для мене залишив в моїй думці згадку про те, що це аромат снігової королеви. Звичайно, загальне оформлення цього флакону мене вразило, і цей аромат нарешті в моїх руках.
приємного, блакитного, красивого кольору. Ось з такою зіркою Мюглер. Це флакон 75 мл. І ось тут є блакитний камінчик. Це нестандартне оформлення флакону. Лише кілька ароматів було випущено Мюглер в такому форматі. Це Innocent Rock, це Show і це Innocent. Тож, нанесу на другу руку. Кислий старт. Від смородини, від пирічок, від червоних ягід і, мабуть, що від цитрусів, тобто відразу така кислинка, яка викликає оскому. І цей аромат вміє мене настільки вразити своєю трансформацією, тому що те, що буде з ним відбуватись за кілька годин, це просто щось, я наразі не можу підібрати слів, тому що потім він пахне густим шоколадом, і вже від фруктів, від цих ягід кислуватих, від нього не лишається й сліду. І це два аромати, як інь і янь. Це холодний аромат, це теплий аромат, навіть гарячий аромат, такий, який запалює якусь уяву. І я щаслива, що сьогодні, якраз 14 лютого, на День Святого Валентину, вони в моїх нарешті руках. Coco Noir, помірний, трояндово. Розкішний, солодкуватий, густий, тілесний навіть аромат. А це аромат юного кохання, зимовий, холодний. Пах, така юна перша закоханість, Innocent. А це вже пристрасть. Якраз ці два аромати залишаться для мене згадкою про цей чудовий день. Тож я вітаю вас з Днем всіх закоханих. Кохайте і будьте коханими. І до нових зустрічей. Бувайте!